Салям алейкум, харлах шамлар, добрый вечер. В эфире телеканала АТР вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова, и следующие 45 минут в этой студии с гостем мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня, которые непосредственно касаются временно оккупированного Крыма. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире на экраны ваших телевизоров. Режиссеры периодически выводят номер телефона. Вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по Вайберу +3 8067 63 46 130. Можете присоединяться по скайпу, задавать ваши вопросы. Нам важен ваш голос. А я рада представить гостя нашей студии. Это Олександр Мусієнко. Вітаю вас, пана Олександра, адвоката, головою громадського об'єднання «Центр військово-правових досліджень». Вітаю. Я предлагаю наш эфир начать с актуальных новостей из временно оккупированного полуострова. Как известно, 4 и 3 сентября на территории Крыма оккупантами были задержаны 5 крымских татар, среди которых есть и видный крымско-татарский украинский политический деятель и первый заместитель председателя Меджлиса крымско-татарского народа Нариман Джелял. Глава Министерства иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба сегодня прокомментировал репрессии в Крыму. Он сказал, что такие эмоциональные действия России подтверждают моральное поражение Москвы. Вот его цитата. Такі емоційні дії Росії підтверджують моральну поразку Москви, а кількість учасників Кримської платформи – поразку її дипломатії. Уперше у нас є реальний механізм, який веде до деокупації півострова. Учасники платформи ухвалили декларацію, в якій зафіксували не лише тверду позицію щодо невизнання спроби анексії Криму, але готовність разом з Україною займатися його деокупацією, у тому числі шляхом посилення санкційного тиску на Росію. Уже было очень много оценок в этой студии, в частности, от украинских политических деятелей относительно того, что произошло в Крыму. И многие в один голос говорят о том, что это месть России за Кримську платформу. Ви согласны з цим? Так, звичайно, це так і є. Це помста, це така ниця, цинічна тактика Російської Федерації. Вони часто це використовують, б'ють болючі точки. Тому що і під час Кримської платформи, і не тільки, було нагадано про те, що Росія має звільнити всіх політв'язнів, зокрема всіх тих, хто незаконно був позбавлений волі в Криму анексованому, і не тільки, хто перебуває в застінках в'язниці на території Російської Федерації. І, як ми бачимо, от відповідь. Вони нікого не хочуть звільняти, ми будемо тільки затримувати. Через це, я думаю, що зараз Генеральна асамблея ООН, яка має відбутися, розпочатися цього місяця, Україна просто зобов'язана артикулювати і зробити акцент серед інших питань на звільненні всіх незаконно позбавлених волі політв'язнів, які по надуманим звинуваченням, виключно через свою політичну громадянську позицію, було кинуто до в'язниць. І ми бачимо таких прикладів дуже багато. Тобто, у нас є механізм, щоб вкотре привернути увагу до порушення прав людини, зокрема в анексованому Криму. Ну, це, безусловно, важливо. А що це дасть? Ну, дивіться, у нас є, які в нас є важелі впливу? Да. Важелі впливу, які у нас є, це, зокрема, і Організація Об'єднаних Націй. Тому що це міжнародна структура, яка займається захистом прав людини, так чи інакше. Є рішення Міжнародного суду ООН про те, що має бути відновлена діяльність Меджлісу кримськотатарського народу. Є ж таке рішення? Є. Те, що Росія його не виконує, це вкотре привід про це нагадати. І закликати, що ми вимагаємо, значить, додаткових санкцій проти Російської Федерації і посадових осіб, які... Я ж кажу, що оці всі люди, які причетні до того, що вони незаконно затримують громадян, що вони перешкоджають діяльності громадян, всі вони мають бути ідентифіковані. Всі ці люди. Проти всіх них Україна має відкрити кримінальне провадження, наш Офіс Генерального прокурора. Всі вони, хто причетний безпосередньо, ФСБ, там, міліція, їхня поліція і так далі, мають отримати заочні підозри, а потім і рішення судів українських. А потім це все скеровувати відповідно і до міжнародних інституцій, що в нас є перелік осіб, які причетні, які визнані українським судом. На підставі всіх цих даних, зібрані в тому, що відбувається, ми просимо вас розширити той санкційний перелік, який є. Ми просимо вас про нові резолюції. Ми просимо про тиск на Російську Федерацію і використання всіх механізмів міжнародних майданчиків і міжнародного права, які в нас є. Ми маємо бути ініціаторами цього. Ну і я думаю, що оце якраз
може бути зараз непоганим першим, що називається кейсом, такою справою для тих робочих груп. Нам же ж обіцяли, що в рамках Кримської платформи будуть створені відповідні групи, міжнародні, фактично, які взаємодіють в рамках тих країн-учасників, які були представлені на Кримській платформі, і будуть відповідним чином працювати. Так от це ще й завдання для цих груп – напрацювати відповідні рішення, аби тиск на Россию только посиливать. Плюс ко всему прочему, в декларации Крымской платформы есть пункт, в котором говорится, что в случае какого-либо обострения на территории временно оккупированного полуострова стороны должны начать обсуждать внедрение новых санкций в отношении Кремля. Это уже триггер для использования этого пункта? Я думаю, що звичайно, ми це бачимо. І це потрібно використати. Механізм ООН – це якраз і є те, що привертає увагу. Поряд з тим, я взагалі вважаю, що ми б на ООН, на Генасамблеї мали б започаткувати дискусію зараз. Навіть не дискусію, а внести певні пропозиції, як ми бачимо систему європейської безпеки надалі. Європейської, євразійської. Подивіться, скільки викликів. Ми ж зараз керуємося тим, от вся безпека, весь безпековий простір на фактично європейському континенті, він базується на тому, що були укладені так звані Гельсінські угоди, починаючи від заключного акту НБСЄ 1975 року і подальші, вже в рамках ОБСЄ, те, що ми знаємо. Але вони нехтуються, вони порушуються. Права людини порушуються. Непорушність кордонів порушується. А договір про Збройні сили, звичайні, порушується, тому що Росія, подивіться, вони нехтують і вони навіть не соромляться заявляти про це. Всі розвідки НАТО, всі знають про те, що на території Білорусі і Російської Федерації буде задіяно явно не 12,5 чи 13 тисяч військовослужбовців. Но при этом Россия, страна, которая нарушает все вами вышеперечисленные международные правовые нормы, имеет право вето в Совете Безопасности Организации Объединенных Наций. Що делать з цим? Оце до того, що я веду. Ми повинні сказати, що, послухайте, по-перше, ми пропонуємо іншу систему угод, вочевидь, в рамках Європи. Тому що ці не працюють. Це треба переглянути. Давайте думати, як ми можемо це переглянути, можливо, виписати певні запобіжники, щоб, по-перше, була відповідальність за порушення, чітка відповідальність за порушення норм міжнародного права, за злочини агресії, порушення прав людини і так далі. Тобто це має бути обов'язково. Такі паростки для дискусії є, вони виникають час від часу навіть в Франції, в інших країнах, і це все відбувається. Це має бути піднято. Далі. Реформа ООН, про це говорять років 30-40, да. Але цьому треба присвятити і дати належну увагу, сказати, що дивіться, зараз, до речі, є дуже багато на цьому тлі, дуже багато рухів з різних держав, особливо азійських, наприклад, Китай чи Індія. Вони починають говорити, Індія, а чому ми не можемо бути, чому не представлена належним чином Азія як регіон? Туреччина, до речі, теж вела про це дискусії, про те, що треба реформувати. Тому що фактично Рада безпеки ООН – це клуб ядерних держав, який просто, скажімо так, існує для того, щоб не допустити ядерного протистояння. От вони так. Але зараз викликів набагато більше. Гібридні загрози, інформаційні війни, інформаційно-психологічні операції, зрештою звичайні бойові конфлікти. Це все свідчить, що цьому треба приділяти зовсім, скажімо так, ширший простір уваги. І оці питання всі потрібно піднімати. А далі вже переходити від загального цього, що ми обговорюємо, що пропонуємо, до конкретних випадків, які в першу чергу хвилюють нас і турбують. Це російська агресія, це затримання політв'язнів в Криму і це багато інших питань, які пов'язані якраз з тим, що зараз знову ж черговий такий приклад – це навчання російський Захід-2021 и багато чего іншого, на що треба звертати увагу. К учениям мы еще вернемся и к заявлению Зеленского, который сказал, что велика вероятность полномасштабной войны с Россией. Вот если мы говорим о гуманитарной составляющей, о политических заключенных, Зеленский сделал такое заявление, он сказал, что хорошим результатом переговоров в нормандском формате он будет считать освобождение политических заключенных или обмен политических заключенных. Давайте послушаем цитату Зеленского и обсудим этот вопрос.
Мені потрібен просто результат. Результат я вимірюю в людях. Ось повинна бути нормандська зустріч. Може буде, залежить від них. Я не вірю у всіх на всіх. Усе, про що ми домовляємося, ніколи 100% не робиться. Росія це не робить. Але тим не менш, якщо буде зустріч, буде якийсь результат. А результат – 100 людей, 50, 2 людини та скільки буде. Как вы думаете, вообще в ближайшей перспективе возможно ли встреча лидеров в нормандском формате, в результате чего мы сможем увидеть освобождение наших политических заключенных, в том числе и Наримана Джелялова, которого задержали вот буквально Та в нема конце? зараз передумов для цього, для таких зустрічей. Давайте подивимося. Нічого не може організуватися. Давайте подивимося, що на цьому тижні було засідання політичних радників Нормандської четвірки. І та фраза, яку сказав міністр закордонних справ Росії, характеризуючи те, що відбувалося з його точки зору, з російського, вона, я думаю, не є передумовою. Він сказав, це шизофренія. Ну, тобто, я не думаю, що це є передумовою задля прогресу якогось і задля того, що може бути організована зустріч. Попри невпинні бажання з Офісу президента, наприклад, організувати зустріч з президентом Росії Путіним. Це, знову ж таки, не може зібратися нормандська четвірка, що для нас було би вигіднішим. Як на мене, це потрібніше. Бо зустріч з Путіним, вона навряд потрібна. Про що говорити, якщо не хочуть говорити про Крим? Який предмет зустрічі? А Крим – це ключ до всього, тому що звідти почалася російська агресія. Якщо ви не хочете говорити, обговорювати питання припинення агресії і повернення території, я не бачив жодних. Нормандська четвірка – трошки інше питання. Але, знову ж таки, з чим ми поїдемо і з яким планом, що ми хочемо запропонувати і що ми хочемо отримати від цієї зустрічі. Якщо ми хочемо отримати чергову декларацію про припинення вогню, звільнення полонених, і знову ж таки щось з політичної частини нам там несуть, знаєте, в кінці. Типу, як от може, знаєте, розрахунок такий, що хтось текст не дочитає до кінця. А в кінці напишуть щось типу інкорпорації формули Штайнмаєра в українське законодавство, то в мене виникає запитання, а недостатньо тієї декларації, яка була в грудні 2019 року, де написано, зокрема, звільнення політв'язнів, обмін полоненими. Цього недостатньо, це не є дороговказом до того, що це має бути виконано. Мені здається, що є. Так цим треба керуватися зараз, потрібно. Потрібна для цього ще зустріч, щоб щось актуалізувати. Ну, якщо від нас немає пропозицій, як ми бачимо певні кроки, і ми наполягаємо і залучаємо під це партнерів Францію, Німеччину, просимо в першу чергу заручитися, щоб втрьох тиснути на Росію, бо так буде дієвішим, ну тоді предмет цього всього. Ось конкретно, розумієте, зустріч, вона ж має закінчуватися чимось, і для зустрічі мають виникати передумови. Той рівень, який зараз є, фактично протистояння, і відсутності будь-якого якогось конструктиву в позиціях, він свідчить про те, що якихось передумов немає. Пане Олександру, у нас есть телефонный звонок в студию. Да. К нам позвонил телезритель, очевидно, у него есть вопрос. Давайте примем звонок. Алло. Добрий вечір. Доброго вечора, будь ласка, представьтесь, пожалуйста, і формулируйте. Звати Василь. У мене якраз запитання на рахунок цього маніакального якогось того бажання Зеленського зустрітися з Путіним. Він постійно його заявляє. От сьогодні Кулеба знов, що треба зустрічатися. Ну, я не знаю, це навіть якийсь фетиш, та зустріч з Путіним. Він думає, що зустріч з Путіним вже зустрічалися лідери набагато сильніші від нього і нічого не добивалися. І нормальна людина зрозуміла, що вона нічого не дасть. Якщо він навіть зустрінеться, то тільки хіба що буде йти на поступки України. Для чого йому це постійно довбає, що йому треба зустріч, і не стоїть зранку і думає про зустріч з Путіним. Знову хочемо в очі подивитися, чи що? Для чого йому це? Да, зрозуміло. Дякуємо вам за запитання. Зачем Зеленський настаивает на встрече з Путіним? Я от, відверто кажучи, не розумію цієї ідеї. Тому що моє розуміння, що для такої зустрічі мають настати передумови. А які б це могли бути передумови? Це могли бути передумови, що Росія сказала, ну, ми б поставили умову, ми готові зустрітися як держава. Якщо ви припиняєте вогонь, і ми фіксуємо, що хоча б протягом місяця-двох тиша, повна на лінії розмежування,
Ви допускаєте спостерігачів ОБСЄ на окупованій території, включно з Кримом, до речі. Це ж мало хто говорить, але мандат місії поширюється і туди. А ви відводите важке озброєння. Ви проводите обмін полоненими і віддаєте нам політв'язнів. І ви говорите про те, що це щонайменше, що відкриваєте КПВВ, що є якась там, скажімо так, передумови для того, щоб про щось говорити. І ви демонструєте ці якісь жести. Цього нічого не робиться. Росія підвищує градус протистояння. Це для чого? І ми на цьому тлі підемо зустрічатись. Якщо ми на цьому тлі підемо зустрічатись, ми йдемо з позиції слабкого. Да. От що треба розуміти. Тому цього не можна робити, тому що немає жодного предмету для дискусій. А якщо Росія і пропагандистська машина їхня рознесе, що президент України їде на зустріч з російським, чи вони десь зустрічаються, попри те, що Росія каже, ми Крим не обговорюємо, питання окупації не обговорюємо, ми вже їдемо вже програшно на цю зустріч. Ми вже програли, незважаючи на те, що було б на цій зустрічі досягнуто. Как мы можем поднимать свои ставки? Как мы можем Россию вынудить нам не пойти на потрібно. эти... Ні, нам не потрібно. Це не робиться зустрічами. Це не робиться Если мы говорим зустрічами. об освобождении политических заключенных, очевидно, этот вопрос лежит в плоскости политической воли Путина, да? То есть как нам добиться освобождения политзаключенных, как нам поднять ставки, чтобы в результате была эта политическая воля в Кремле? Тільки тиском, тільки сильною позицією і тільки інформаційною підтримкою цієї позиції. І залученням під цю підтримки Заходу, звичайно. Міжнародних організацій, тиску постійного, Сполучених Штатів, щоб це питання не сходило з порядку денного. От, до речі, ті кроки, які зробив президент України під час зустрічі з Байденом, коли він передав список наших політв'язнів, я вважаю, це правильно. Безусловно. Це правильний крок. Такі речі потрібно робити. До цього постійно має бути привернута увага. Прикута, перепрошую. І треба ж розуміти, що ресурс Росії, він теж не безмежний. Я розумію, що, розумієте, ми ж зараз говоримо так, в рамках там держав тиснути на Росію, на Путіна. Я прекрасно розумію, що мова йде про долі людей. І дійсно душа болить, і я з співчуттям і розумінням ставлюсь до тих, для кого кожен день проведений там, це, зрозуміло, що це неймовірні переживання, страждання. І хоча багато цих людей, вони з гордістю це проходять через ці випробування, з гідністю, це дуже важливо теж. Але я розумію прекрасно, що це долі людей, долі їхніх родин, які чекають. І зрозуміло, що держава має бути зацікавлена в тому, щоб робити можливе і неможливе. Задля того, аби їх звільнити і пришвидшити їхнє звільнення. І працювати тут потрібно, але не треба мати ілюзій і хибні уявлення про те, що якщо ми проявимо якийсь начебто такий жест і захочемо зустрічі з позиції слабкого, це призведе до того, що ми там отримаємо щось, ми отримуємо якийсь прогрес і тому подібне. Нам потрібен тиск і ще раз тиск саме на Росію з метою, щоб вони якісь дії вчиняли. Бо практика все одно свідчить, що якщо є тиск, і якщо ми застосовуємо всі важелі впливу, тоді відбуваються певні рішення, там можуть бути ухвалені. А без цього, будь-які зустрічі, вони контрпродуктивні. Я думаю, варто було б зосередитись тоді вже на зустрічі в нормандському форматі. Нічого ми так не говоримо про те, що давайте активізуємо це питання. Якщо ми вже так хочемо перемовного майданчику, давайте. І, до речі, може тоді це привід обговорити ці кластери, про які говорять там, і щось мало хто бачив. Тільки за версією російського комерсанта, який це все зливав. Так давайте про це поговоримо тоді. Давайте з якимось порядком денним вийдемо на те, щоб був якийсь предмет для обговорення, але буде Німеччина, Франція. Це буде зустріч нормандської четвірки, це не матиме якихось таких іміджевих і репутаційних збитків для держави. А ведь с другой стороны, не будет ли это 3 против 1, и в данном случае 1 будет Зеленский? Я не думаю, по-перше, що це буде 3 проти 1. Все-таки у французів, німців теж є розуміння, незважаючи на те, що вони десь можуть там подеколи там переходити, чуть трошки дрейфувати в бік Росії, іноді по деяким питанням. Все ж таки досвід попередніх зустрічей продемонстрував, що немає там якоїсь 100% розділяння російської позиції.
І треба розуміти ще такий момент, що може бути тиск і 3 проти 1. Да. Але потрібно мати аргументи, потрібно доносити свою позицію і відстоювати свою позицію. Тому що поважають тих, хто має аргументи, хто готовий їх відстояти, хто готовий їх представити і стояти за ці аргументи. А що таке 3 проти 1, якщо ти маєш переконання і якщо ти заручився підтримкою українського народу? Я взагалі не бачу. Якби президент України вийшов і сказав, що, шановний український народе, в мене є отакий план. Ну, його, вочевидь, мало хто підтримує. Але я прошу, щоб ви мене підтримали, тому що цей план передбачає перше, друге, третє. Цей план не передбачає жодних там капітуляцій, шкоди національним інтересам. Я готовий ці позиції відстоювати і прошу вашої підтримки. Я думаю, мітинг би зібрався би на підтримку, а не проти. Розумієте? І як би ця зустріч не закінчилась, але ми б знали, що є така позиція України, і от вона в цьому полягає. І тоді би дійсно воно б, і навіть в лиці партнерів авторитет би виріс зразу. Тому що одна справа, коли говорить, знаєте, там президент, хтось від депутатів, а інша справа, коли є прямий, скажімо так, пряма кореспонденція з людьми, до яких ти апелюєш і відчуваєш їхню підтримку. Тоді це інше. А у нас чомусь в цьому всьому дуже часто випадає от саме людський фактор, і це прикро. Ми часто забуваємо, от знаєте, здається, так легко сказати, давайте стіну побудуємо, давайте ще щось зробимо, давайте. Але ж треба розуміти, що за цією стіною це мільйони людських доль, їхніх родин, родинних зв'язків. Можна легко сказати, давайте побудуємо. А якщо сказати, що давайте спробуємо знайти якесь рішення, яке всіх точно не влаштує, але яке, в принципі, от воно буде таким, і воно обґрунтовано цим. Тому не можна втрачати в цьому всьому і забувати людей, бо ми вже настільки стали підходити до цих перемовин, до того всього, що відбувається, і називати, знаєте, прикривати речі, наприклад, війну називати конфліктом низької інтенсивності. Не називати людей, які працюють на окупанта, свідомо працюють за винагороду, за якісь преференції. Політкоректно казати, що це люди, ну от вони в таких умовах, а не називати їх, наприклад, колаборантами. Тому що це визначення краще підходить. Казати, що люди поставлені в важкі умови, і вони, наприклад, воюють проти України, українських збройних сил і так далі. Не говорити, що там є зрадники. Ні, треба це все говорити, треба це все артикулювати, це треба називати своїми іменами. І якраз от не забувати, що за цим всім є люди. І коли ми підходимо з якимись речами, треба все-таки бути відповідальнішим і позицію доносити аргументованіше з огляду на те, от що я тільки що сказав. Важнейший вопрос, который я хочу успеть с вами обсудить, с заявлением президента Украины Зеленского. Он сказал, что Украина готова быть с Европейским Союзом и НАТО, и что без нее они будут слабее. Зеленский добавил, что Украина готова к вступлению в Североатлантический альянс уровнем нашей армии, уровнем наших специалистов, реформ, которые мы проводим, сказал Зеленский. Подробнее в его цитате. Давайте послушаем. Нам здається, що ми потрібні НАТО. Нам здається, що без України міцного ЄС не буде. Я говорю про це відкрито. Я вважаю, що без України НАТО буде втрачати. Я вважаю, що без України ЄС буде потрохи послаблюватись. Министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба заявил, что Украина будет основным союзником Соединенных Штатов в НАТО, а не за его пределами. Министр добавил, что для этого воплощается целостная стратегия внешней политики, создается система альянсов ради безопасности Украины, углубляется взаимодействие со стратегическими партнерами. Під час візиту до Вашингтона президент України Володимир Зеленський успішно заручився підтримкою Сполучених Штатів щодо зміцнення обороноздатності України. Там же ми підписали нову угоду зі США у сфері безпеки та оборони, яка за низкою параметрів є амбітнішою за статус основного союзника поза НАТО. Україна буде основним союзником США в НАТО, а не поза НАТО.
Пане Александра, давайте попробуем разобраться, что происходит. Президент Украины Владимир Зеленский говорит о том, что Европейский Союз и Североатлантический альянс без Украины будет ослабевать. Топовые украинские политики говорят о том, что нам нужно, мы закрепили в своей конституции интеграционный путь в Североатлантический альянс, нам нужно стремиться получить ПДЧ, вступить в Североатлантический альянс и так далее. На фоне этого всего Верховная Рада Украины выносит в парламент постановление об обращении в Конгресс США для предоставления нам статуса основного союзника США вне НАТО. Что происходит? Так нам нужен этот статус или не нужен этот статус? Он нам помешает вступить в НАТО или не помешает вступить в НАТО? Давайте от з останнього якраз, що просто передбачає цей статус і для чого він потрібен. Тому що на цього тижня я почув дуже багато таких речей, які заявляють, здається, високопосадовці, люди, які б мали відповідально ставитися до того, що вони говорять, тому що це публічно потім транслюється, і люди думають, що так воно і є, а насправді вони поширюють подекуди абсолютно необґрунтовані позиції, які не підкріплені нічим, окрім їхніх слів. Що я маю на увазі? По-перше, статус союзника США поза НАТО. Які можливості він відкриває? Дві опції найважливіші для України. По-перше, якісно і кількісно збільшує військову підтримку і допомогу своєму союзнику. А це означає, от давайте на цифрах приблизно скажемо, що десь з наступного року, якби цього року ми б отримали статус союзника США поза НАТО, з наступного року бюджет би на підтримку України для оборонних потреб міг би складати не 60 мільйонів, які ми привезли, плюс 60 мільйонів після візиту президента України, а 600 мільйонів. Ну вот Израиль получает военную помощь и финансовую помощь в размере 5 миллиардов долларов. Ну так, я ж кажу, просто якби з наступного року, я умовно кажу, не все одразу. Ізраїль теж не одразу стільки отримав. Так. Але поступово би, ми, можливо, через 3-5 років вийшли би і на 5 мільярдів. А можливо і раніше. Це надзвичайно серйозна сума. Це зброя інша. Це набагато сучасніша зброя американська. Це більше зброї. Це перший момент. І другий момент – це спільна діяльність в військово-технічних проєктах в оборонно-промисловому комплексі. Це означає, що Сполучені Штати можуть відкрити певні технології для виробництва зброї, в тому числі і на території України, або спільного виробництва. Це підтримка оборонної промисловості України, а відтак і підтримка української економіки. Це надзвичайно важливо, я вважаю, і потрібно нам, враховуючи, що в нас теж є проблеми в економіці і багато чого іншого. І це дає можливість, фактично, і краще підтримувати нашу обороноздатність і армію. Це от такі дві опції. Наступний момент. Коли кажуть, що цей статус перешкоджає інтеграції в НАТО, на чому це базується? Є хоч один документ, який визначає, що якщо ви маєте статус союзника США поза НАТО, ви не можете бути членом НАТО? Нет, но говорят, что вот негласно, якобы в кулуарах представители стран, членов Североатлантического альянса, будут говорить, дескать, о том, что зачем вам в НАТО, у вас же есть статус союзника США, а и так консенсуса в этом вопросе нет, так это еще может усугубить этот процесс. А давайте тоді так, якщо кажуть уже, що в кулуарах там документів немає, нічого, окей. Давайте тоді так. А зараз нам кажуть інакше подекуди. Зараз нам мало скептиків лунає, що не треба Україні інтегруватись в НАТО, бо там Росія, бо реформи відсутні і тому подібне. Предостаточно. Але зараз нам просто кажуть, а тоді нехай кажуть, коли ми отримуємо серйозну військову допомогу і підтримку США, і зміцнюємо серйозно нашу армію. Тоді нам вигідніше. Скажімо, все одно ми з позиції виходимо, що ми отримуємо зараз якісь преференції. Нам не просто кажуть. Це другий момент. І ще один такий важливий момент. Треба розуміти, що план дій щодо членства, вступ НАТО, вочевидь, нам даються зрозуміти, що це не короткострокова перспектива. Воно займе певний проміжок часу. Який? Це має настати вікно можливостей, коли мають збігтися кілька факторів в одне. А статус союзника США поза НАТО означає, що ми б швидше отримували підсилення оборони. А ми потребуємо, тому що Росія нам постійно погрожує, йде війна.
постійно ця агресивна політика, нам треба зміцнюватися. Це один. І ще останнє, знаєте? Ну вот на вот это аргументы оппонентов, которые приводят свои аргументы, на этот счет говорят, что вот, дескать, Афганистан, а Соединенные Штаты Америки, как основному союзнику США вне НАТО, Афганистану, предоставляли огромное количество финансовой помощи, там триллионы долларов, Да. и это абсолютно не говорит о предоставлении Соединенными Штатами им каких-либо гарантий безопасности, и то, что произошло недавно с Талибаном и с Афганистаном, яркий тому пример. Ну, я ж от назвав практично дві опції, які дає цей статус. Він не надає права, цей статус не говорить, що за вас будуть воювати. Але це дає статус можливості розміщення військових підрозділів додаткових на нашій території і багато чого іншого. І наступне. Уявіть собі, якби стільки зброї було в української армії, ну вона б її точно не залишила як афганську. Я переконаний в цьому, вона би воювала. І ми це демонстрували за відсутності такої зброї у 2014 році. А якби в нас була така підтримка, та навіть не потрібно було б, щоб за нас воювали. Я думаю, що ми б знайшли призначення, як застосовувати цю зброю. І навряд чи б ступінь агресії переходив би якісь рамки, і там би в Росії виникала якась спокуса піти далі. Тому це важливий фактор. І ще один момент, який є важливим. От давайте подивимося, з 2014 року Сполучені Штати Україні зброї не постачали. Ну, тому що фактично була позиція американського президента тодішнього, що недоцільно цього робити летальну зброю. Відповідно, нам ніхто не постачав, крім Литви, яка дала набої, тому що в них на складах були радянські ще набої, залишились, і вони перші нам передали, щоб ми використовували. Як тільки було ухвалено рішення, коли змінилася адміністрація в США, і інший президент вже прийняв рішення, що треба Україні дати зброю, одразу Канада, Велика Британія, Данія, Чехія, інші країни НАТО сказали, ми готові співпрацювати з Україною в питанні зброї. Тому що Сполучені Штати як індикатор довіри і гарантії, що з цією країною можна працювати, бо працюють американці. Розумієте? З цієї точки зору це навпаки нам відкриває і створює більше перспектив. І якщо до нас є довіра Сполучених Штатів, які готові сказати, що це наш союзник, ми їм довіряємо, то це може бути тільки аргументом для пришвидшення вступу в альянс, а точно не для того, щоб відмовлятися. Тому Тогда почему команда президента Украины говорит о том, что нам этот статус не нужен, а в Верховной Раде за это обращение в Конгресс проголосовала только оппозиционная фракция Европейской солидарности? Я можу сказати, що до того, що це було проголосовано в Верховній Раді, воно нічого не змінило б і не дало вже, навіть якби було 226. Чому? Бо якби це рішення було ухвалене до поїздки президента в США, і президент піднімав це питання під час своєї зустрічі з президентом Байденом, і говорив про те, що я прошу вас, пане президенте, щоб ви розглянули можливість надати нашій державі статус основного союзника США поза НАТО. У нас є тут консенсус, дивіться, парламент проголосував, дивіться, уряд з нами, всі гілки влади, ми хочемо цього, ми прагнемо цього. Тоді б це мало би певний сенс. А якщо це було постфактум, коли це не піднімалося в Сполучених Штатах, воно ж не піднімалося це питання, це мало більш такий політичний, можливо, внутрішній, такий характер. І те, що не проголосували, навіть якби проголосували, не мало би бути результату якогось. Тут якраз має бути консолідована, зрозуміла позиція усіх. Президента, як представляє Україну в зовнішній політиці, міністра закордонних справ і парламенту. І якби вони діяли заодно, якби це була стратегія, то так. А тепер кажуть, це перешкоджає інтеграції в НАТО. На мою думку, не так. Кажуть, що, бачите, що перешкоджає, у влади інша думка. І, добре, у них така стратегія, вони зараз її імплементують, тут ми вплинути на це не можемо. Также президент Украины на саммите ЕС сказал, что допустил вероятность полноценной войны с Россией. Давайте послушаем его цитату. Вважаю, що може бути, так і є. Мені здається, що 2014 рік був кроком уперед у цьому питанні з боку Росії, і потім, завдяки українцям, кроком назад їх було зупинено. Потенціал у цій темі є. Вважаю, що це буде найбільша помилка Російської Федерації. Вважаю, що після ніколи не буде існувати сусідства Росії, України, Білорусі, тому що там на території є присутність Росії. Це найстрашніше, що я можу уявити собі. Але
на жаль, така є ймовірність. А вот главнокомандующий ВСУ Валерий Залужный заявил о наличии у России намерений действительно провести широкомасштабную агрессию против Украины. По его словам, о планах агрессора свидетельствует размещение России дополнительных сил около украинской границы и на территории Беларуси для учений «Запад-2021». Це свідчить, що такі наміри швидше за все у нашого ворога є. ЗСУ готуються адекватно реагувати на широкомасштабну агресію, яка може бути здійснена проти України. Пане Олександре, ви согласны? Така вероятність сейчас есть? Щодо того, що розміщуються військові, так, вони розміщуються. Штаб 20-ї армії, він знаходиться в Воронежі. І це рішення було ухвалено у 2016 році. Нам з цим жити. Війська там, бронетехніка буде. Воронеж – это сколько километров от наших границ? Слишком далеко? 300 до Харкова. Угу. 300, там 320, десь приблизно так. Може, а до цього цей штаб був в Ніжньому Новгороді, це 1100 кілометрів. Бачите, наскільки на 800 кілометрів практично наблизилися до українських кордонів. Тобто, це 20-й, це найбільш боєздатний, який ударна там група вони. Зараз 8-ма також бере армія в цьому навчанні «Захід-2021». Це для нас небезпечно, звичайно, всі прояви. Там бронетехніка, там багато техніки, багато військових, з Білорусі спільно. А я думаю, що от якраз Воронежський напрямок цей, він для нас є загрозливим, і це треба розуміти, і там сконцентрується якраз ударне групування військ. Ну, я думаю, що це все відстежується, дається оцінка, зокрема і паном Залужним, і його підлеглими, вони це моніторять. Що стосується навчань, я не думаю, що під час цих навчань будуть якісь дії, пов'язані з наступом на українську державу. Є тому ряд причин. По-перше, повномасштабний наступ – це великі втрати, в живій силі, фінансово і багато в чому іншому, і плюс санкції жорсткі на Російську Федерацію. І це зрив остаточний Північного потоку-2. Після того, скільки туди вкладено зусиль різних, і фінансових, і корупційних, і інших інформаційних, не думаю, що це було б доцільно. Це точно нераціонально, це значить, що хтось тоді там остаточно вижив з розуму в Кремлі. Інакше я це пояснити не можу. І наступне, на цих навчаннях будуть також задіяні, крім росіян і білорусів, Індія, Пакистан, Китай, М'янма, представники їхніх. Я не думаю, що їхні військові, навіть обмежені контингенти, і ці країни, беручи участь в цих навчаннях, хочуть хоч якось навіть опосередковано бути дотичними до якихось агресивних дій, наступальних на інші держави Російської Федерації. Я не думаю, що вони хочуть бути учасниками цього всього. Ну, точно це не входить в коло їхніх інтересів, і точно це їм не потрібно. Це дві обставини. Але загалом треба розуміти, що звичайна концентрація військ, а те, що Росія постійно проводить навчання, те, що імперська ця політика агресивна нікуди не зникла, це становлять для нас загрози. І для нас, в принципі, немає іншого шляху, як тільки максимально, так покроково зміцнювати свою армію, зміцнювати державу, бути сильними і готовими до протидії і використовувати ті засоби, можливі для, скажімо так, для протидії Росії по різним напрямкам, де ми можемо це робити не тільки в військовому плані, інформаційні, інформаційно-психологічні операції і багато чого іншого. Дякую вам дуже, пане Олександре. Чухсалону, що приїхали к нам в студію, відповіли на наші вопроси. Олександр Мусієнко, адвокат, голова громадської організації Центр військово-правових досліджень. А я, к сожалению, вынужден с вами на сегодня попрощаться. Но вы оставайтесь первым крымстарским телеканалом АТР. Буквально через 4 минуты эфир продолжает информационная программа «Заман» на крымско-татарском языке. Самые актуальные новости сейчас расскажут наши корреспонденты. А далее в этой студии в программе «Прайм» Мацарский поприветствует вас мой коллега Юрий Мацарский. Коршкенч.